Ворог сконцентрував значні сили у напрямку Куп'янська, Лимана, Бахмута, Авдіївки, Мар'їнки. Тут щодня гарячі на нулі, а у тилових містах та селах не вщухає канонада. Більше про ситуацію на Східному фронті розкажуть мої колеги. Незмінними залишаються напрямки російських атак на Луганщині – Куп'янськ та Лиман. Тут тривають ардуелі. Наші захисники відбивають і піхотні штурми противника. Рашисти намагаються захопити силами штурмових рот населений пункт Сіньківка. Втім, зазнають значних втрат у живій силі і повертаються на попередні позиції. У Серебрянському лісі сили оборони мають успіхи та поповнюють обмінний фонд. Є хто живий, іди сюди, руки підняв, зброю кинув, йдеш сюди! Водночас окупанти все частіше на цій ділянці фронту стали застосовувати авіацію. Штурмова і тактична авіація ворога вчора була задіяна по всій лінії фронту на Луганщині. Загарбники били і в районі Твердохлібового, що північніше Сватового, і по Макіївці. Не оминули і Серебрянський ліс. Не зменшується і добова кількість снарядів, випущених по наших позиціях та селах. Гаряче й навколо Бахмута. Рашисти тиснуть на сили оборони на півночі в бік Часів'яру. Та нині на їхньому шляху стало село Богданівка. Вони кинули туди практично все, що у них є. Все вони використовують, і БПЛА, і ракети, РСЗВ, все крім важкої техніки. Піхоти у них вистачає її дуже багато. І там, я вам скажу, от на Богданівці зараз дуже-дуже пекельно. На південь від Бахмута ворог тисне в районі Кліщіївки. Окупанти продовжують влаштовувати місті штурми, та сили оборони міцно тримають оборону. На сході втрати росіян загиблими приблизно у 8 разів вище за втрати українських сил оборони. Тривають пекельні бої в районі Авдіївки. Протягом дня окупанти здійснюють кілька десятків спроб штурмів. Дрон наших захисників зафільмував, у яких умовах доводиться тримати оборону біля Первомайського. Вибухи лунають мало не щосекунди. З Авдіївки та навколишніх сіл триває евакуація цивільного населення. Задіяні військові, поліція, рятувальники та волонтери. Керамік, Донеччина, біля Новокалинова, Черетинський район, Авдіївський напрямок. Тут, як завжди, дуже гаряче. Пекельно. Сьогодні працюємо під пилким наглядом наших пташок. А це вже район Великої Новосілки. Сюди з гуманітарним вантажем приїхав екіпаж поліції «Білий Янгол». То як ви тут живете? Боїмося, коли стріляють. Дякуючи вам, живем. А вже до вистрілу вже привикли. Приблизно 350. Мешканцям знаходиться велике новосілки. Продукти кожен день завозимо. Разом з тим поліцейські проводять огляд сіл, які сили оборони звільнили влітку. Загарбники лишили ями та нори, у яких ховалися. Окупанти ховалися в таких от наритих імпровізованих окопах. Тут поряд будинки цивільних, автомобілі покинуті, згорілі. Будинки повністю зруйновані. Ми оглядаємо місто, де можуть знаходитися мирне населення, яке може повернутися. Ну, на даний час ми нікого не бачимо. Та сили оборони України докладають усіх зусиль, щоб вигнати ворога з нашої землі, аби згодом відбудувати це та інші зруйновані міста та села, повернути їх до життя. З вірою перемогу, Сергій Вендін, Євген Соломін, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.